Слава Україні! Блог «Р» перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн». Посилання в описі. На жаль, наші депутати дуже полюбляють різні махінації з незаконного збагачення. Проте завжди правда розкривається. І сьогодні мова йде про колишнього депутата від фракції «Блок Петра Порошенка» Руслана Демчака. Як стало відомо, прокурори повідомили про підозру народному депутату України 8-го скликання від БПП Руслану Демчаку за пособництво у маніпулюваннях на фондовій біржі та легалізації майна, одержаного злочинним шляхом. Це повідомляє Офіс Генпрокурора. Правоохоронці повідомляють, що викрили злочинне угрупування, яке легалізувало понад 1 мільярд гривень, перепродаючи цінні папери на фондовій біржі. Правоохоронці повідомили підозри учасникам злочинного угрупування. Серед ділків колишній нардеп Верховної Ради, за даними джерела УП, Руслан Демчак. Як встановили оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції, зловмисники організували схему, що дозволяла легалізувати злочинні доходи від маніпуляції з купівлею і продажем облігацій внутрішньої державної позики України. Так, брокер, діючи в інтересах юридичної особи нерезидента, купував на фондовій біржі пакет облігацій внутрішніх державних позик за ринковою ціною, а потім продавав іншому брокеру за нижчою вартістю вже в інтересах фізичної особи. Такі махінації дозволяли зловмисникам отримати виплату інвестиційного прибутку, який, згідно з українським законодавством, не підлягає оподаткуванню. Незаконні доходи фігуранти отримували через підконтрольний банк, при цьому фактичний власник цінних паперів внаслідок біржових угод не змінювався. За даними слідства, народний депутат, обіймаючи посаду заступника голови Комітету Верховної Ради з питань фінансової політики і банківської діяльності, за попередньою змовою із директорами двох приватних підприємств, виступив посібником у маніпулюванні на фондовій біржі учасникам фондового ринку. Такі дії призвели до отримання депутатом незаконного інвестиційного прибутку в розмірі 20 мільйонів гривень. Тільки вдумайтесь у цю цифру. Що також цікаво, пізніше Демчак на своїй сторінці у Фейсбук заявив, що не отримував підозру. На цей момент я не отримував жодних документів, в тому числі й повідомлення про підозру, ні від Офісу Генерального прокурора, ні від інших органів, про що повідомив сьогодні офіційним листом, наголосив він. Як не крути, але відмазатись від такої гучної справи Демчаку точно не вдасться. Правду не приховати, а тому покарання має бути відповідно жорстким. Про те, що дивує в цій ситуації найбільше, так це той факт, що порох роботи швидко стали на його захист і, щоб прикрити цей скандал, почали висвітлювати тільки справу нардепа Гунька зі «Слуги народу». То, звичайно, і правда, але чому ж вони не помічають поміж тим свого колегу, який вчинив не менший злочин? Петро Олексійович не дозволив. Як відомо, правоохоронні органи викрили народного депутата від «Слуги народу» Анатолія Гунька на отриманні хабаря за виділення землі. За словами джерел в правоохоронних органах, разом із двома спільниками Гунько отримував винагороду, щоб вирішити питання з передачі в оренду підприємцю державних земель. Пізніше СБУ повідомило, що спільно з НАБУ викрили на гарячому народного депутата, який за 85 тисяч доларів продавав землю Національної академії аграрних наук. Наразі вирішується питання щодо повідомлення про підозру Гуньку і двом його спільникам. До того ж, земельними махінаціями Гунько провертає давно. Його вже судили в 2018 році, тоді йшлося про заволодіння ділянкою землі стратегічного значення в Броварах Київської області, проте тоді відбувся він легким переляком, заставою. Сподіваємося, цього разу все буде інакше. Українцям якнайшвидше потрібно позбутись всіх недоброчесних нардепів, всі вони мають відповідати за свої вчинки та дії. Настав час справжньої зачистки. Всі такі, як Гунько та Демчак, мають розуміти, що покарання їх не омине. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.